Гумор проти алкоголізму. У галереї ОМ виставив свої карикатурні картини Дмитро Кузовкін. Художник колись був алкозалежним і лікувався від цієї недуги у клубі пацієнтів Львівської психіатричної лікарні. Після повного одужання вирішив допомогти тим, хто сам подолати залежності не може. Тож взявся створювати гумористичні колажі. Кожен із них висміює алкоголізм, нездоровий спосіб життя і тих, хто добровільно обирає такий шлях. Ці картинки більш-менш такі легковажні, більш-менш з добродушною такою іронією створені, і я вважаю, що вони програмують набагато краще на підсвідомо, хай там може кодують якось навіть, що набагато краще, ніж такі якісь там навіть гіпнози. Дмитро Кузовкін переконаний, якщо алкозалежними стають від веселих компаній, то і лікування має бути з гумором. Воно не викликатиме психологічного спротиву у того, хто хоче вилікуватися від алкоголізму.